Люди, які відбувають покарання у в'язницях, отримали шанс захищати державу. Частина з них тепер може добровільно долучитися до Збройних сил. Такий закон уже підписав Володимир Зеленський. Звісно, є багато нюансів, і їх ми обговоримо у цьому відео. Ми розберемося, хто із в'язнів зможе піти на службу, якою буде процедура та чому наша мобілізація ув'язнених – це не те ж саме, що відбувається в Росії. Але спершу я запрошую вас поставити вподобайку під цим відео і підписатися на наш канал. Кажуть, Ютубу це подобається, а нашій команді тим більше. Давайте почнемо з того, хто з людей, які відбувають ув'язнення, загалом зможе мобілізуватися. Тут нам допоможе короткий чек-ліст. По-перше, засуджений має пройти медичну комісію, психологічний відбір і мати певний рівень фізичної підготовки. Також він не може бути старшим за 57 років. По-друге, не зможуть мобілізуватися люди, які засуджені за певні злочини. Це злочини проти нацбезпеки, умисне вбивство двох або більше людей, вбивство з особливою жорстокістю або вбивство, поєднане зі зґвалтуванням чи сексуальним насильством. Особливо тяжкі корупційні злочини, злочини проти статевої свободи і недоторканності, тероризм, порушення правил безпеки дорожнього руху у стані сп'яніння, якщо це спричинило смерть кількох людей. Вбивство або замах на вбивство правоохоронця чи військового. Однак і це ще не все. Засуджений зможе долучитися до війська, якщо його майбутнє командування буде готове його прийняти. Якщо людина пройшла цей чек-ліст і готова нести службу, суд умовно-достроково її звільнить. Військовослужбовець буде перебувати під адміністративним наглядом командира військової частини. Для колишніх ув'язнених у частині буде окремий блок. Крім того, вони не матимуть права на щорічну відпустку. Винятком буде лише відпустка за сімейними обставинами та для лікування. Закон передбачає, що засуджені служитимуть у спеціалізованих підрозділах. Поки що невідомо, як ці підрозділи будуть функціонувати. Всі правила має розробити Міністерство оборони. Якщо людина пробує втекти під час служби, то отримає новий строк у в'язниці від 5 до 10 років. І цей строк буде сумуватися з попереднім покаранням. А тепер найголовніше, чому це не як у Росії. Україна, на відміну від Росії, не проводить тотальної мобілізації засуджених. Справа в тім, що ми не розглядаємо службу в Збройних силах як альтернативне покарання. Навпаки, мобілізація для засуджених – це шанс спокутати провину та зробити корисну справу для своєї держави. За квітневим опитуванням, служити у Збройних силах хотіли би близько 5 000 засуджених, кажуть у Мін'юсті. Станом на кінець травня мобілізувалися вже понад 600 в'язнів. На базі 3-ї окремої штурмової бригади для засуджених вже почалися навчання. Міністерство юстиції стежить, щоб всі вимоги щодо мобілізації були дотримані. Це рішення – чудовий приклад співпраці Міністерства оборони, Мін'юсту та парламенту. Держава отримала підсилення на фронті, а засуджені – можливість її захистити. У коментарях напишіть нам, як ви ставитесь до цього закону, якщо ви маєте до нього застороги, що саме вас бентежить. І на сам кінець я дякую всім, завдяки кому ми можемо робити такі відео, людям, які підтримують нас на Патреоні, BuyMeACoffee та YouTube.